Все буде відбуватися на цій площі і алеях. На алеях будуть стояти ресторатори зі своїми смаколиками, а тут у нас будуть фотозони, виступи артистів сільських, але дуже класних, реально класних, і буде стояти баба. Так що всі приходьте, це справді супер. Саме так буде відбуватися вже другий фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики», ініційований нашою телерадіокомпанією. Минулого разу хмельничан та гостей міста частували смачними стравами, приготовленими в кращих традиціях подільської кухні. 25 лютого краян вже будуть дивувати різноманітними млинцями від 14 рестораторів обласного центру. Другий сезон «Проскурівських смаколиків» відрізняється від першого тим, що перший сезон – виключно проскурівська кухня. Другий сезон – це кухня, можливо, навіть і народів світу, але з млинцями, бо ми готуємося до масляної, ми готуємо наших глядачів до масляної, а млинці, виявляється, є різними. Млинці великі, млинці класичні, панкейки, там стільки назв, всі не запам'ятаєш. Плюс, з чим готуються млинці? Яйця борошно? Не вгадали. Виявляється, можна готувати з пивом, з гарбузом, з буряками, з чим завгодно. І на смак це настільки різне і дивовижне. Дату 25 лютого обрали не дарма. Цьогорічні проскурівські смаколики приурочені до масляної, традиційного свята слов'ян. Тож на фестивалі вуличної їжі, окрім традиційних млинців, фольклорні колективи області веселитимуть обрядовими танцями та піснями і нагадають про звичаї та обряди. Ми будемо всі разом показувати саме обряд колодки. Ось це такий обряд, де незамужніх, які не встигли ще одружитися, дівчата, хлопці, ось їм співали таких специфічних веселих пісень, ось нібито як висміюючись те, що до сих пір не одружені, ось і чіпляли колодки, а також тягнули колодку, ми будемо і тягнути колодку, і співати, ось так що це буде цікаво. А головною дієвою особою на фестивалі буде зима. Щоправда, у вигляді символічного солом'яного опудала. Найголовнішою нашою героїнею це буде, звичайно, масляна величезна фігура. Вона в нас десь приблизно 3,5 метрів. І ми от спочатку думали, що ми навіть її тут спалимо, як це треба робити по традиції. Але, на жаль, оскільки це центр міста і парк все-таки такий хороший, красивий, то вже в якийсь певний момент ми зупинилися, вирішили, що бабу палити не будемо. Але в будь-якому випадку біля неї можна буде фотографуватися. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.